Один красень. Ага. Ось такий. Так, йду. І тут на горизонті дуже гарний красень. Я люблю такі. Ось такі о. Червонячок. Подивіться, який він. Перший червоняк. Ох. Так, ще один гарний красень. Викручуємо. Ось такий во. Надзвичайно. Торбочку. Будемо шукати ще. Як я казав, сьогодні, я не знаю, сьогодні небагато грибів, але якісні. Ви подивіться на тих во. Двох красунчиків. Це неймовірно. Подивіться. Ой. І тут третій ще є. Але ці два. Це шедевр. Подивіться, які гарні. І ось. Третій біля них. Красота. Йдемо далі. Красиві, гарні. О. Так, як я сьогодні казав, ця сьогодні охота на гриби просто на унікальні шедеври. Ви подивіться на того. Це просто капець. Подивіться, який він великий. Який красень. Ось такий його грибок. Дивіться, рвемо його. Ух ти! Ну це красончик. Дуже гарний. Надзвичайно гарний. Давай подивіться на нього.